Дивіться нас щоп'ятниці. Президент відзвітував за 2 роки роботи, що вважає успіхом, а що провалом, і чому порадив українцям стежити за засіданнями РНБО. Із призначенням Рада затвердила 3 нових міністрів, що пообіцяли ті, хто відповідатиме за медицину, економіку та інфраструктуру. Колумбайн відродження. Група учнів погрожувала школі зброєю. Як зреагувала поліція та наскільки серйозними були наміри підлітків? Кисень в оренду у Чернівецькій області. Тим, хто перехворів на коронавірус, пропонують кисневі концентратори у тимчасове користування. Скільки коштує подихати? Свято українського одягу. Сьогодні день вишиванки. Чим відрізняються візерунки залежно від регіону та як майстрині осучаснюють вбрання? Приголовні події України та світу дізнаєтесь подробицях в студії Катерина Лисенко. Вітаю! Про мрії на тлі недобудованої мрії. 3 години запитань та відповідей. На авіазаводі «Антонов» Володимир Зеленський розповідав, чого досяг за 2 роки президентства. Розпитувала главу держави і про війну на Донбасі, і про гучні розслідування, і про урядові чистки «Північний потік-2». Усі теми перерахувати складно, проте найцікавіші відповіді зібрала Ірина Баглай. По центру – гордість вітчизняного авіабудування. Наша мрія. Збоку недобудований борт, з іншого – новий фюзеляж 178-го АНА, на який вже підписано контракт. 2 роки президентства Володимир Зеленський підсумовує на символічному тлі. У залі більше 100 журналістів. І перше питання про війну на Донбасі. Для президента пріоритети не змінились. Плани – повернути українські землі, принаймні за каденції президентства Путіна. Ми повинні припинити війну зараз, коли президент Путін – президент Російської Федерації. Я вважаю, що окрім нормандського формату, буде пряма розмова з президентом Російської Федерації. А окрім прямої розмови з президентом Російської Федерації, я бачу ще формат залучення Сполучених Штатів Америки в цю дискусію. В якому форматі, поки що не готовий про це говорити. Де саме буде ця зустріч із російським президентом, Зеленський не знає, але точно каже, не в Москві. Щодо зустрічі президентів США і Росії, бачить ризику зняття санкцій Штатами з будівництва «Північного потоку-2». Я вважаю, що це буде програш Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що це буде програш особистий президента Байдена. Це буде серйозна геополітична перемога Російської Федерації і новий перерозподіл сил і вплив. У разі, якщо мирні плани урегулювання військового конфлікту на Донбасі не спрацюють, доведеться перейти до іншого. Зеленський вважає, що питання Донбасу стане першим, яке можна буде винести на всеукраїнський референдум. У нас декілька планів. А, Б, С. Ми про це говорили щодо припинення війни і повернення наших тимчасово окупованих територій і людей. Ми представимо на руссу суспільству саме референдум з такою тематикою. Це один може бути з планів, якщо не спрацює інший. Зради ніякої не буде, я гарант Конституції. Оцінив Володимир Зеленський зміни за свого каденства всередині країни. Корупцію долають, а от із епохою бідності все набагато складніше. Підвищувати пенсії і зарплати складно, а особливо коли ті, хто мають бути джерелами наповнення бюджету, потрапляють у рейтинги збиткових держпідприємств. Нині в ЗМІ з'явився вже рейтинг державних підприємств, які працюють в мінус. І це не лише «Нафтогаз» і «Укрзалізниця», хоча дивно, монополісти і у керівників досить високі зарплати. Це ще «Енергоатом», це ще вугледобувні всі підприємства. Отже, це проблема системна. Якщо відкинути питання коронавірусу, яку причину ви бачите? Чи не є це теж корупція? І чи вважаєте, що достатньо міняти топ-менеджмент? Проблема номер один на цих підприємствах, ви абсолютно праві, шахрайство керівництва цих підприємств. Одна з причин – банкрутство «Укрзалізниці» через те, що накопичено кредитів дуже з високою ставкою.
Ось на чому вони заробляли. Зараз ми з вами бачимо, що ми знов змінюємо, тиснемо. Це правда. Всі тиснуть. Перш за все уряд на те, щоб змінити керівництво «Укрзалізниці». Це буде постійно, поки не прийде керівник, який змінить всі ланки. З середньої, з вищої починаючи, з середньої до нижчої. Тільки силою, тільки посадками ви можете там навести порядок. А решта, це ж не лише «Укрзалізниця». Тобто ви вже сказали, що в «Нафтогазі» ви збиток не допустите, так? Ви вирішите цю проблему. А як збитковість решти? Інших підприємств. Решти. Системно так йти. Вже 3, мені здається, чи 4 місяці «Енергоатом» вийшов на прибуток достатньо високий. Їм поставлена задача. Вони повинні вийти на, як мінімум, 500 мільйонів доларів прибутку в цьому році. Потрішки боротися з кожним підприємством окремо. Прокоментував Володимир Зеленський останні кадрові зміни в уряді. Прем'єр-міністр більше не зміг працювати з міністром охорони здоров'я, з паном Степановим. Я в цій ситуації був повністю на стороні прем'єр-міністра України. А от питання про вбивство Павла Шеремета стало одним із найбільш резонансних. Зеленський припускає причетність до нього контррозвідки СБУ, а щодо звинувачених Ріфмастера, Кузьменко та Дугар, стежить за їхньою справою у суді і навіть демонструє, що особисто листується із Яною Дугар. Я знаю детально, що відбувається. І мені не все одно, якщо незаконно було засуджено цих людей. Наприклад, сьогодні зранку Яна Дугар мені... Ми переписуємось. Чи піде Зеленський на другий строк, питання вважає ставити зарано, та принаймні на наступні 3 роки налаштований оптимістично. Я точно розумію, що я роблю. Нічого не боюсь. Знаю, куди йду. Знаю, для чого. Мене не цікавить, щоб десь хтось, я не обертаюсь. Тільки вперед. Ірина Баглай, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал Інтер. Плюс 3. Депутати сьогодні розпочали день із кадрових призначень. І тут усе минуло без сюрпризів. Кого обіцяли, того і посадили в міністерські крісла. Головним медиком став Віктор Ляшко, інфраструктуру довірили Олександру Кубракову, а економіку – Олексію Любченко. Як відбувалося голосування за урядовців і що ще встигли ухвалити депутати, розкаже Анна Камінєва. Від самого ранку нардепи на роздачі міністерських портфелів. Та деяким, вочевидь, не до цього. Шановні колеги, вам не цікаво послухати кандидата в міністри? Першим за трибуну покликали Віктора Ляшка. Особливого представлення він не потребує. Із 2003-го працював у санепідслужбі на Київщині і 10 років у МОЗ. Останнім часом був заступником міністра і головним санлікарем країни. А вже на посаді міністра планує таке. Нам потрібне власне виробництво імунобіологічних препаратів. Міністерство охорони здоров'я визначить перелік критично важливих медикаментів, запропонує стійке державне замовлення, аби інвестори розвернули для їх виробництва потужності саме тут, в Україні. Та найголовніша обіцянка – провакцинувати за 100 днів 5 мільйонів українців. Це ж елементарна арифметика. 5 мільйонів вакцинацій – це 10 мільйонів вакцин. Треба колоти не менше 100 тисяч в день. У нас, по-перше, немає такої кількості вакцин. По-друге, у нас, я впевнений, немає такої спроможності організаційної. Тому дуже погано, коли міністр, намагаючись знову ж таки сподобатися, займається з першого дня тим, що обіцяє те, що неможливо виконати. У монобільшості заспокоюють, не виконає, понесе відповідальність. Сказав, що він не збирається, знаєте, чіплятися за крісло, як ми бачили, на жаль, з переднім міністром, і готовий нести відповідальність за всі там свої обіцянки. Проте цим обіцянкам повірили не всі слуги. Монобільшість дала 224 голоси, решту підкинули депутатські групи. Результат – Ляшко – міністр. В урядове крісло посадили й Олександра Кубракова. Теж особа доволі медійна. Маркетолог за спеціальністю, працював у сфері IT. У 19-му став депутатом від слуг, але того ж року очолив «Укравтодор». На новій посаді обіцяє і дороги будувати, і внутрішні авіаперевезення розвивати, і «Укрзалізницю» підняти. Є витрати підприємства, які потрібно зменшувати. Не менш важливо, це дохідна частина підприємства. Ми не можемо не підвищувати тарифи на перевезення. Тому ми точно це будемо робити не для пасажирських, наголошую, не пасажирські перевезення,
а грузові перевезення. Та найбільше парламент повірив Олексію Любченку. За нього віддали найбільше голосів. Любченко – економіст за освітою, працював у податкових адміністраціях, а з минулого року очолює Державну податкову службу. Окрім крісла міністра економіки, отримав ще й посаду першого віце-прем'єра. І обіцянок роздав немало. Державне оборонне замовлення на 21 рік, про нього повинні говорити не весною 21 року, а восени 20 року, а краще на 3 роки вперед. Стратегічні цілі, такі як розвиток конкуренції, малого, середнього бізнесу, технологічні прориви, економічна, врешті-решт, незалежність. Та від перестановки міністрів якість роботи уряду не зміниться, впевнені в опозиції. У відставку повинен йти весь уряд, а такі речі, когось змінили, когось там поставили, це намагання випустити пар. Уряд повинен йти відставку, тому що він провалив все, за що брався. Робочі місця, збільшення соціальних виплат, вакцинація, все разом. Суцільний, колосальний провал. Збираємо підписи зараз за відставку всього уряду Шмигаля-Зеленського. І, власне, вважаємо, що це могло би змінити ситуацію, тому що маємо сьогодні бездарний, відверто, уряд. Та не міністрами єдиними. Нардепи під обід взялися за пиво. Пропонують знизити вдвічі акциз для малих виробників. Варити пиво фактично не рентабельно, тому що ліцензія коштує, як і для великого виробника, однакову вартість. Саме малі, середні, такі крафтові виробники, які в Європі зараз дуже популярні, і в Україні теж, нам треба добитися того, щоб вони експортувалися. Закон ухвалили в першому читанні, а ввечері нардепи зібралися на позачергове засідання. Його скликали на вимогу президента, аби парламент виконав домашню роботу і ухвалив документи, необхідні для співпраці з МВФ. Тут і елементи судової реформи, і правила державного приватного партнерства, і реформа банківського сектора. Надати право Національному банку вимагати зміни персонального складу ради, правління банку, якщо поточний склад таких органів не забезпечує банківську стабільність. Національний банк – це стає такий надорган, з яким навіть судитися буде досить важко, і банкам відстояти свою правоту перед можливими несправедливими діями Національного банку буде дуже важко. Я вважаю, що приймати закон самовиключно на догоду МВФ – це абсолютно неправильно. Усі 8 документів ухвалили в першому читанні, а на початку червня планують проголосувати в цілому. Анна Каменєва, Ксенія Барвіненко, Богдан Савруцький, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Загроза теракту в одній із київських шкіл. Кіберполіція викрила інтернет-переписку в чаті «Колумбайн. Відродження» із закликами до розстрілу учнів. Навчальний заклад взяли під посилену охорону. Що відомо про учасників чату і чи справді була небезпека, з'ясовувала Олена Логінова. Це київська школа 250. Саме їй підлітки погрожували терактом. Днями кіберполіція виявила груповий чат із загрозливими дописами. Завтра школа номер 250 міста Києва запам'ятає цей день назавжди. А далі фоторушниця ІЖ-81. Правоохоронці зреагували миттєво. Один із учасників чату обговорював те, що він планує вчинити теракт за аналогією того, що мав місце в Казані Російської Федерації. До школи направили посилену охорону. Адміністрація каже, для них це справжній шок, бо про переписки учнів навіть не чули. Жодного разу ми не чули про те, що наші учні якимось чином беруть участь в таких от спільнотах, ведуть якісь переписки. На території закладу були розставлені пости. В закладі освіти безпосередньо працювали правоохоронні органи. І так вони були з нами до кінця освітнього процесу. Освітній процес продовжувався повністю, в повній мірі. Не могли прийти до тями і батьки. Кажуть, хвилювалися за дітей. А до школи відпустили тільки, коли побачили посилений наряд поліції. Тут було дуже багато міліціонерів. Вони були і в штатському, і в бронежилетах, і просто в формі. Мені до першої години було якось не по собі. Я розуміла, що держава захищає, держава бачить, що кіберполіція працює, слава Богу, що нагнали стільки людей. Але до першої години було так, моторошно трохи. Хотілося дитину забрати. Мені дуже страшно було, звісно, після всіх подій, які відбуваються в інших школах, в інших країнах. Ми чуємо, бачимо, знаємо. Страшно. Хочеться, щоб більше було охорони, щоб більше були пильні батьки до своїх дітей, тих самих вже підлітків, які, де вони проводять час, чим вони займаються, соцсеті. Це все звідти.
Зараз всі посилені заходи охорони в школі зняті. Безпеці учнів нічого не загрожує, а заняття проходять у звичному режимі. Правоохоронці встановили, погрози були недолугим жартом. Особу жартівника вже встановлено. Це 15-річний хлопець, учень іншої школи. До цієї особи прийшли в помешкання зазначеної особи, було проведено обшук. Сама особа повідомила про те, що він зазначене повідомлення розмістив виключно заради жарту. Інша особа, яка на даний час встановлюється, розмістила фотозображення рушниці, яку начебто він викрав у свого батька. Із батьками провели профілактичну бесіду. А от щодо покарання жартівників – юридична колізія. Кримінальне покарання за вчинення зазначених дій їм не загрожує, оскільки вони спілкувалися між собою і все це носило характер жарту. Вони не здійснювали неправдиве повідомлення про вчинення злочину, правоохоронців не викликали. Правоохоронці все ж відкрили кримінальне провадження за фактом імовірного незаконного використання зброї. Галина Логінова, Василь Синіцин, подробиці, телеканал «Інтер». 4 обстріли та вогонь у відповідь. Противники далі атакують українські позиції на Донбасі. Сьогодні бойові з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Втрат у нашому війську немає. Докладніше про ситуацію на передовій розкаже Руслан Смищук. На горизонті окупований Первомайськ. Серед ярів та пагорбів зміяться окопи. Це передові армійські позиції біля Золотого. Нині в степу тиша. Однак це ненадовго, кажуть бійці. Провоцирують. Провоцирують кожну ніч, а то буває ще і коли світло, з самого вечора і до раннього утра. І в частності завжди так. Тобто якогось там затиші дуже-дуже рідко. В основному така ситуація. Провоцирується стрілкове оружие, мінування. Режим тишини зі сторони противника нарушався неоднократно. Примінялися 120-ті, і шмель примінявся, і птури примінялися. Тобто міномети, керовані протитанкові комплекси і реактивний вогнемет. Ось одна з таких ракет із займистою речовиною прилетіла на позиції, але не спрацювала. Вояки тоді здивувалися, бо зазвичай цю зброю застосовують за інших умов. Це оружие в основному використовується для вибивання противника із зданий і сооружений. А іменно на відкритій місцевості, ну, рідко, щоб його використовували. А ще періодично непокоїть ворожі снайпери, а останнім часом і диверсанти-розвідники. Адже складна місцевість із густою рослинністю – ідеальні для них умови. Тож пильнувати доводиться ретельно. Зеленка допомагає приховувати з позиції противника і намагання його наблизитися до нас. Так як це ховає його присутність і наближення до нас. І нам дуже погано видно його пересування. Бувало таке, що підходили сильно і близько, тому як по зеленці нічого не видно, абсолютно нічого. І це якби, ну, немного нам обстановку чуть-чуть так накаляє. А доки одні армійці боронять передній край у бронежилетах, їхні побратими трохи далі від лінії зіткнення масово змінюють камуфляж на етнічне вбрання. І навіть флешмоб до Дня вишиванки влаштували. Луганщина, Руслан Смищук, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал «Інтер». Підтримали одноголосно. Профільний комітет Палати представників Конгресу США схвалив законопроєкт про невизнання Криму російським. Що саме передбачає цей документ і які обмеження запроваджує, із текстом ознайомився Дмитро Новченко. За будь-якої адміністрації в Білому домі і в Конгресі завжди повторюють – Крим – це Україна. Штати не визнають його анексії. При всій щирості цих слів вони – так, узгоджена позиція, але все одно не закон. І щоб навіть теоретично будь-яка нова адміністрація будь-коли не змогла поставити це під сумнів, у Палаті представників розробили окремий документ – акт щодо невизнання анексії Криму. Його розглянув і затвердив профільний конгресовий комітет із закордонних справ. За цей документ конгресмени проголосували одноголосно і зафіксували в документі дуже важливу норму. Чорним по білому записано, що будь-яким державним структурам забороняється вчиняти будь-які дії або надавати будь-яку допомогу, яка означала би визнання Крима російським.
Розпливчасте формулювання записали навмисно, щоб не було жодної можливості цей закон обійти. Якщо перелічити конкретні дії, юристи завжди можуть знайти шпаринку, а так повна заборона будь-чого, що можна сприйняти як бодай часткове виправдання дій Росії. Від відвідин Криму до послаблення санкцій, запроваджених після того, як Москва захопила півострів. Слова – це одне, а дії зовсім інше. І з цим законом ми доповнюємо заяви конкретними діями. Ми робимо так, щоб жодне федеральне агентство не робило ніяких дій і жодним чином не сприяло тому, що може означати визнання або навіть припущення щодо визнання російського суверенітету над Кримом. Ба більше, у резолюції прописали неможливість визнання російського контролю і над небом, і над територіальними водами Криму. Таким чином, за задумом конгресменів, коли документ набуде чинності, жоден представник США у міжнародних організаціях не зможе не те, щоб проголосувати, а й навіть під час дискусій припустити, що Росія здатна отримати хоч якусь законну підставу для контролю моря біля Криму і неба над півостровом. Це одразу стало б серйозним порушенням. Зрозуміло, що це лише перший етап. Потрібне затвердження всієї палати представників. Втім, там існує дуже цікава суто американська процедура. Ніхто не підіймає руки, ніхто не рахує голоси. Спікер лише запитує, чи є ті, хто проти цього законопроекту. І якщо ніхто з конгресменів не вигукне з місця «ні», то документ вважається прийнятим. І за нинішніх умов навряд чи знайдеться хоч один, хто щодо Кримської резолюції вигукне «ні». Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Водночас адміністрація Байдена відмовилася запровадити санкції проти компанії-оператора «Північного потоку-2». Білий Дім переконує, що робиться в інтересах нацбезпеки. США не хочуть через Газогін псувати відносини з Німеччиною. Пише американська преса, і максимум, чого варто чекати, так це обмежень проти кількох російських суден, які беруть участь у будівництві. У відповідь у Держдепі запевнили, що застосують усі наявні засоби для зупинки спорудження труби. Заступниця речника відомства Джоліна Портер назвала потік проєктом зловмисного впливу та пообіцяла, що Держдепартамент і далі протидіятиме будь-якій ворожій поведінці Москви. На рішення Білого Дому вже відреагували в Німеччині доволі стримано. За яким сценарієм можуть розвиватися події, розкаже Тетяна Логунова з Берліна. Санкції проти чотирьох російських кораблів, які беруть участь у будівництві газогону, і чотирьох пов'язаних з проєктом російських компаній. І жодних проти оператора «Північного потоку-2» та його керуючого директора. Рішення адміністрації Джозефа Байдена обмежитися санкціями «Лайт» одразу ж прокоментували у Німеччині. Міністр закордонних справ країни Гайко Мас був лаконічним. Це конструктивний крок, який ми надалі обговорюватимемо з представниками Вашингтона. Стриманість офіційного Берліна цілком зрозуміла, адже рішення Білого Дому – це не капітуляція, а політична пауза. Санкції, які американці планують запровадити проти суден, все одно дадуть результат. Вони уповільнять реалізацію проєкту. Крім того, немає жодних гарантій, що Білий Дім не передумає і не розширить чорного списка. Адже в звіті, який Держдеп направив до Конгресу, чітко вказано. Компанія-оператор теж залучена до діяльності, яка є під санкційною. І виняток для неї зробили лише, щоб не зашкодити відносинам Сполучених Штатів з Німеччиною та іншими європейськими партнерами. До того ж, і це компромісне рішення Держдеп ще може переглянути у наступному звіті до Конгресу через 3 місяці. Я думаю, що наразі ми виграли 3 місяці часу для переговорів із Вашингтоном щодо подальших дій. Новини з Вашингтона коментують і експерти. Вони вважають, що нині Сполучені Штати намагаються знайти рішення, яке дозволить зберегти добрі відносини з Німеччиною і водночас не допустити завершення проєкту. Ну а ще американці чекають і на результати наступних виборів до Бундестагу. Вже в вересні до влади у Німеччині може прийти партія «Зелених», яка і сама не в захваті від будівництва «Північного потоку-2». Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Євросоюз відкриває кордони. В шенгенську зону планують пускати громадян інших країн, але за умови їх повної імунізації. Чому не всі вакцини дадуть перепустку в ЄС та яка ситуація в популярних для відпочинку країнах зараз, знає Світлана Чернецька.
Так, у паризьких універсамах вітають покупців. Франція поволі виходить із локдауну. До роботи повертаються магазини, кінотеатри, галереї та музеї. У знаменитому Луврі перших відвідувачів зустрічає сам президент закладу. Не був у музеях уже кілька місяців, і ось нарешті сьогодні я в Луврі. Стою навпроти Монелізи. Це просто чудово. Також нарешті можна посидіти в кафе чи ресторані. Щоправда, лише на терасі. А комендантську годину перенесли із 7 на 9 вечора. До кінця червня її взагалі планують скасувати. Тим часом у Австрії можна вже поїсти і в приміщенні закладів. Цього місцеві чекали цілих 6 місяців. Щоправда, доведеться надати доказ вакцинації, негативного тесту на ковід чи наявних антитіл. Хай там як, але європейські країни потрохи повертаються до звичного життя і вже готуються до туристичного сезону. Цим зможуть скористатися і українці. Євросоюз нарешті відкриває кордони для громадян інших країн. Але з однією обов'язковою умовою – довідкою про вакцинацію. Охочі відпочити в ЄС повинні отримати обидві дози щеплень. Курс вакцинації треба завершити щонайменше як за 2 тижні до виїзду. З уточненням, що вакцина проти коронавірусу затверджена Європейською комісією чи ВООЗ. Таких усього 5, серед них і AstraZeneca, яку застосовують в Україні. І ще один препарат, який закупив Київ, Sinovac, на фінальній стадії оцінки ВООЗ. Рішення чекають з дня на день. А от російський Спутник, приміром, не дає права на в'їзд України. ЄС. Єврокомісія також скоро розширить список неєвропейських країн із доброю епідемічною ситуацією, звідки подорожі будуть дозволені, спираючись на нові критерії. Такий список опублікують протягом тижня, і в нього внесуть країни із низьким рівнем захворюваності та високим прогресом у вакцинації. Але кожна держава ЄС залишає за собою право терміново закрити кордони в разі необхідності. Причиною може стати зростання поширення інфекції чи поява нових небезпечних мутацій. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Українські цифрові паспорти вакцинації розробляли у співпраці з командою, яка працювала над європейським зразком. І це має гарантувати швидкий та безперешкодний початок їх використання у шенгенській зоні. Про це заявила віце-прем'єр-міністр України Ольга Стефанішина. Вона перебуває з триденним візитом у Брюсселі. За її словами, політичної домовленості про визнання українських довідок досягнуто. Так само згоджені всі технічні моменти, тож приблизно через місяць українці зможуть літати до країн ЄС. Було прийнято рішення щодо визнання вакцин з третіх країн. Це перемовини, які ми розпочали ще 2 місяці тому з дискусії з віцепрезиденткою Вєрою Юровою. У нас вже повністю готова IT-інфраструктура для того, щоб видавати сертифікати, які відповідають стандартам ЄС. І це рішення вже фактично відновлює можливість для повноцінного руху наших громадян в рамках Європейського Союзу. Знову понад 5 тисяч хворих. Ковідна статистика в Україні від учора фактично не змінилася. Одужали майже 17 тисяч пацієнтів, померли 202 людини. По регіонах найбільша кількість нових інфікувань на Дніпропетровщині, Харківщині та у столиці. Вакцину проти коронавірусу отримали 18 тисяч українців, по 2 дози – 48 тисяч. Безоплатно орендувати кисневі концентратори зможуть жителі Чернівецької області. Взяти апарат додому дозволятимуть буковинцям, які проходять реабілітацію після коронавірусу. Як отримати життєво важливий кисень, дізнавався Іван Сірецький. Пан Микола перехворів на коронавірус. Каже, після недуги відчуває сильну задуху, крім того, у чоловіка слабке серце. Подолати постковідні симптоми найефективніше допомагає кисневий концентратор. Відтепер його можна безоплатно орендувати в сімейного лікаря і підтягти здоров'я вдома. Підтає бодрість, кислород, легше дихати. Дуже добре. Багато в нас тут і багато населення, багато случаїв таких. А як такого апарата нема, то дуже погано. Тоді не маємо чим людей, як сказати, спасати. Задуха і слабкість – це ті симптоми, які залишаються надовго. У багатьох пацієнтів місяцями не повертаються смак і нюх. У всіх залишаються хронічні захворювання, дуже важкі фібрози. Люди задихаються, хворіють, ну і сердечні хвороби. Нам дуже потрібні, звісно, концентратори. Тому що без концентратора настоящий фіброз вилікувати майже неможливо.
400 таких апаратів придбали за субвенції з держбюджету. Амбулаторія в селищі Красноїльськ неподалік румунського кордону отримала 3 концентратори. Щоб під'єднати апарат, потрібно кілька хвилин. Все показано, навіть даже я до інструкції не дійшов. Все зрозуміло, підключається, є масочка, є для дитини. Дуже удобно для хронічного хвора, є носики. Лікарі кажуть, кисень згодиться не лише для лікування та реабілітації ковідних хворих. Цей концентратор також можна буде використовувати і при бронхіальній астмі, і при хронічних обструктивних захворюваннях легень, при серцевій недостатності. Безоплатна оренда кисневих концентраторів доступна по всій Україні. Щоб скористатися апаратом, потрібно звернутися до свого сімейного лікаря. Іван Сірецький, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Чернівецька область. 5 мільйонів людей без гарячої води, а восени ще й без опалення. Через дії уряду та Нафтогазу жителі 120 міст України вже цього місяця можуть забути, що таке елементарні зручності. Про це заявив голова Асоціації міст України мер Києва Віталій Кличко. Адже відсьогодні Нафтогаз більше не продаватиме комунальним підприємствам газ без передоплати. З сьогоднішнього дня припиняється обов'язок НАК «Нафтогаз» постачати підприємствам теплопостачання природний газ за режимом покладання спеціальних обов'язків. Підприємства будуть купувати газ у «Нафтогазу» чи інших постачальників за ринковими умовами. Це призведе до стрімкого зростання тарифів для населення та неплатежів за комунальні послуги, а також до непомірних видатків бюджетів територіальних громад на закупівлю природного газу для садочків, шкіл, лікарень. Уряд відмовився виконувати взяте на себе зобов'язання. А саме, компенсація витрат комунальним підприємствам не здійснюється, що не дозволяє розпочати підготовку до опалювального сезону. Утім, сьогодні в Києві гарячої води було навіть із надлишком, принаймні у районі метро Деміївська. Просто біля Національної бібліотеки імені Вернадського із землі бив фонтан окропу. Кілометровий струмінь води зі шматками асфальту пошкодив припарковані навколо автомобілі. У більшості машин повибивало скло. У мерії пояснило, це було випробування тепломереж на міцність. Трубу, яку прорвало, проклали 43 роки тому. Посварилися діти, а стосунки з'ясовують дорослі. У Запоріжжі чоловік травмував чужу дитину, щоб покарати за образи на адресу свого сина. А батько постраждалого хлопчика тепер залучив до справи поліцію. Чому дійшло до таких наслідків? Правди шукав Сергій Бордюжа. Це справка о том, що моєму сину були нанесені тілесні повреждення, іменно правого уха. Ображав і смикав за вухо чужу дитину. Це наслідок сварки між дітьми, у яку згодом втрутилися дорослі. Ми подралися з мальчиками, і він пожалувався своєму папі. І той папа мене дернув за ухо. Ухо до сих пор болить. Ну, діти – це діти. Всяко буває, кожен день, і це нормально між дітьми. Але після того, як син вийшов із ворот, тренер, судя по всему, оставался еще на стадионе. К моему сыну подскочил неизвестный и, оскорбляя, угрожая, очень сильно дернул за ухо. Чому дорослий чоловік підняв руку на дитину, Дмитро намагався дізнатись особисто. Та на телефонний дзвінок відповіла жінка. Каже, це їхню 5-річну дитину побили. Хлопчик Михайло. Мой муж подошел к нему, взял ему за ухо, не толкал, никакого насилия не было. Он взял его за ухо, чтобы тот понял, что нужно относиться к другим с уважением. Как а минимум, словами объяснить ребенку нельзя? Он не понимает, он вас слушает словами? Да. Скажите мне, пожалуйста. Да. Значит, разговаривайте с ним. Разговариваю. Психологи кажуть, втручатися в дитячий конфлікт у такий спосіб дорослі права не мають. Якщо у нас є претензії к дітям, які как-то неправильно себе ведуть, ми повинні говорити взрослий со взрослым, з їх родителями. І вже його родители применяють к нему определенные меры воздействия, объясняют ему, воспитывают его и так далі. Но только в такому вот, да, моменті, що тільки взрослый і взрослый. Батьки Михайла написали заяву в поліцію. Там обіцяли усе з'ясувати. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.
Про захист дитинства та материнства говорили сьогодні на весняній сесії «Київ Глобал Саміт» у столиці. Організатори «Національна платформа «Жінки за мир» об'єднали понад 500 людей. Усе, щоб привернути увагу урядовців до проблем соціального захисту дітей, які постраждали внаслідок бойових дій на сході країни. Рождаемость в стране с каждым годом падает. Что количество детей, которые нуждаются сегодня в срочной гуманитарной, психологической и материальной помощи, с каждым годом растет. И эта цифра уже перевалила за 1 000 000 человек. Поэтому на экстренном весеннем саммите женщины-лидеры принимают обращение к президенту, к правительству, к спикеру парламента, с тем, что молчать и не обращать сегодня внимание на проблему детства и материнства в Украине больше недопустимо. Я уверен, что вы будете попереду, и вы будете локомотивом этого процесса, который очень важен и крайне необходим для державы. Я помню нашу встречу под Киевом, когда начиналась работа над бюджетом, когда было очень много побажань, когда мы вносили пропозиции про увеличение выплат на матерів при народжении дитини. Коли прийшли дискусії з урядом, в парламенті, на жаль, вони в нас не дослухались. У місті Українка під Києвом вимагають провести екологічну перевірку Трипільської теплоелектростанції, адже підприємство є найбільшим забрудником області. Люди це бачать неозброєним оком, коли їхні вікна чи одяг вкриваються шаром чорного пилу. Чому ТЕС так брудно працює, питали наші кореспонденти. Працівники Трипільської ТЕС розвантажують вагони із вугіллям. Паливо щойно доставили з Донбасу. Вантаж зберігатимуть на березі Дніпра, щоправда, недовго. Вугілля, зараз його тут більше 10 тисяч тонн, вистачить на 2 тижні роботи блоку електростанції. Тонни шкідливих речовин, безпосередньо сірки. Там зжигається кожен день тонни вугілля. Це шкодить здоров'ю населення. Трипільська теплоелектростанція – найбільший забрудник повітря на Київщині. Такі дані Держпродспоживслужби. І це удар по здоров'ю, кажуть лікарі. І онкозаболівання, дуже багато хвороб, і бронхіальні астми, емфізема легкий, дифузний пневмоскіроз, якщо не можна перечитати. Хоча в Українці статистику випадків хвороб дихальних шляхів ніхто не веде. Принаймні, у міській лікарні такої інформації нам надати не змогли. Візиту знімальної групи здивувалися, кажуть, хвороби хворобами, а робота ТЕС важливіша. Да, ми бачимо, але там є, ну, хочете цивілізації, то, извините, ну, тоді садитесь на підводи і вперед, якщо ви не хочете електричества і чого-то. Звісно, є побочні ефекти. Таке діло. Серед побічних ефектів не лише захворювання. Ще раніше містяни нам скаржилися, їхні екологічні проблеми можна побачити неозброєним оком. Всі вікна чорні, все чорне. Я когда сюда шла, весь дым шел сюда, все черное было. Как, ну просто, знаете, как вот резина горит. За час, гуляя с собакой, вот у меня вот на куртке появился такой налет, который я вот пока еще не отстирала. В такой вот мелкой, ну, крошки, можно так назвать. Ну вот продукты горения. На додачу до диму полові бурі. Це результат роботи золовідвалу, місця, куди утилізують залишки відпрацьованого вугілля. У нас піднімається пило, то есть золи. Мілка фракція. І от вона покриває певним шаром все. І оце проблема колосальна. Для того, щоб розпалити котел, який в резерві, потрібно по технології запалити мазут. Коли мазут запалюєте, фільтрів в цей момент не працюють. Петро Кравець – директор Трипільської електростанції. Після численних звернень і розголосу у ЗМІ він погодився провести екскурсію підприємством. Говорили головно про екологію. Те, що ТЕС забруднює повітря, директор навіть не приховує. Теплова генерація неможлива без викидів і в західних, і в розвитих країнах викиди також є. Там на 20 міліграмів вони є. Там на 20, а на Трипільський ТЕС, увага, у 100 разів більше. 1850 міліграм по корпусу 1Б. Опять-таки, для порівняння, на другому блоці мало бути тільки 50 міліграм. Мало бути, але не стало. Більш екологічною Трипільська електростанція мала стати після осучаснення одного з блоків, на якому кілька років тому почали модернізацію. Планували запустити сучасну систему фільтрації. Але цей блок законсервований. На підприємстві, кажуть, не розрахували з грішми. Та й працювати ця система мала з тим видом вугілля, який зараз тут не використовують. Жителі ж Українки налаштовані рішуче. Ініціативна група почала готувати звернення до Держекоінспекції з вимогою провести перевірку.
Даніїл Снісер, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Сучасні та традиційні однотонні та барвисті українці сьогодні вбралися в національні сорочки. Так відзначається Світовий день вишиванки. Свято хоч і не офіційне, але за 15 років стало для багатьох одним з улюблених. Його особливість у тому, що кожен регіон має чим похвалитися перед іншими, адже вишивка скрізь неповторна. Наші кореспонденти в цьому переконалися. Мода змінюється, відтак трансформується і традиційне українське вбрання. Сучасні модельєри доповнюють знайомий орнамент вишиванок новими візерунками та деталями. Київська дизайнерка Юлія Магдиш створює вишиванки з приголомшливою гамою. Переважають рожеві, лимонні, лавандові кольори. Каже, нині в попиті однотонне вбрання. В тренді така вишивка, бачите, тон в тон іде вишивка. Доречно, мені здається, для якихось там весіль, наприклад, хрестин, якихось таких гарних сімейних подій. Завжди актуальним залишається чорний. Часто кажуть, що от чорний колір, такий він трагічний і так далі. Хоча насправді чорний колір він символізує чорнозем. Родючі чорноземи, тобто притягує благополуччя в родину. Цьогоріч усучаснили свято в Дніпрі. Організували справжнє етнодефіле. Демонстрували вишукані сукні з льону та екошкіри. Вишиванка зараз дуже в сучасному одязі відіграє дуже таку модерністичну роль, дуже показує, наскільки наша Україна гарна, наскільки в нас багато творчості, наскільки можна це внести в сучасний одяг і виглядати дуже сучасно. У Кропивницькому навпаки. Зробили акцент на давніх традиціях. До Дня вишиванки показали автентичні сорочки Кіровоградщини. Їх волонтери зібрали під час етнографічних експедицій з селами області. Усе дарували довгожителі регіону. В кожній хаті, в кожної жінки було принаймні 3-4 сорочки. Де вони? Їх не стало. Багато зникли під час війни, під час Голодомору. Сорочка була розмінною монетою, за яку вимінювали на хліб. Тому сорочки фактично дуже мало зберіглися. І ми поставили собі за мету зібрати їх якомога більше, для того, щоб врятувати, щоб вони не стліли, не зникли, не перетворилися на лахміття. У Харкові на честь Дня вишиванки влаштували ходу. Попри холодну погоду, люди у вишиванках, крім строїв, на дівчатах автентичні прикраси. Це дукач. Це репліка, зроблена з традиційного українського слобожанського дукача, який називається янгусик. Це символ кохання. У руках люди несуть довгі 100-метрові полотна. Синє поруч жовте, як символ українського прапора. А щоб тримати дистанцію, розгорнули рушники. Слобожанський малюнок, тому що в слобожанському фольклорі багато квітів. Бачите, вони різні, великі, маленькі. І саме повторюється троянда. Вишиваний парад в Ужгороді зібрав понад сотню жителів з усього Закарпаття. Дізнатися, хто звідки, можна за візерунками. У мене, можна сказати, костюм. Це є Виноградівського району. Що в тебе за таке? Вишиті гладдю, хрестиком, різні орнаменти та кольори. Цю вишивала я рік, тому що тут такий дуже дрібний хрестик у мене вийшов. Одягаю вишиванку не тільки до Дня вишиванки, а на, коли мені хочеться одягнути. У Чернівцях до свята організували фотопроєкт, присвячений матерям і вдовам загиблих героїв АТО. Жінки вбралися в традиційні буковинські вишиванки більш ніж сторічної давнини. Це саме мінімальне, що ми можемо для них зробити фактично. Ці жінки – це є втіленням їхніх рідних та близьких хлопців, які загинули, захищаючи нашу неньку Україну. У вишитій сорочці сьогодні чи не кожен житель Чернівців, адже саме у цьому місті 15 років тому започаткували День вишиванки. Відтоді ініціатива кількох студентів розрослась до міжнародного свята. А у Львові переконують, що в їхньому місті вишиванок більше, ніж у будь-якому іншому. Вишиванки у Львові повсюди і навіть на захисниках ратуші, левах. Їх сьогодні одягнули по-особливому. У національний одяг вбрали і античні статуї. На площі ринок прикрасили й будівлі. Туристи захоплення не приховують. Ці нарядні, видно, що це така патріотична, можна сказати, столиця України. Національний одяг із різних куточків України представили у Палаці культури. Там більше, ніж 40 учасників. Наймолодшому – 4 роки. Тут і сценічні костюми вишиті, в яких виступають, і авторські автентичні вишиванки. Найдавніші вишиванки – 18-19 рік попереднього століття.
Вишиванка – найдавніший однострій з орнаментами, датований 6 століттям до нашої ери. Його археологи знаходили у київських курганах. Чому називають вишивку кодом нації? Тому що люди на собі носили обереги. Обереги зашифроване письмо, яке набагато древніше за єгипетські іерогліфи, тільки це носили на одязі для того, щоб захиститися від злих духів. У Львові вірять, вишиванка – то справжній оберіг для народу і одягають її не лише цього дня, а й на свята та урочисті події. Знову місто обереться у вишивані сорочки вже на День Незалежності. Христина Шенко, Іван Сірецький, Тетяна Радченко, Світлана Шакера, Мар'яна Мартин. Подробиці. Телеканал Інтер. Це всі новини на цю годину. Більше, як завжди, на нашому сайті. Подробності є. Гарного вам вечора та до зустрічі.